Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі програма «Духовне джерело». Сьогодні у нас у гостях священник Мукачівської єпархії міста Мукачево, отець Вадим Гайдаш. Сьогодні ми будемо розглядати таке цікаве питання. Дійсно цікаве, дійсно таке, яке має практичну основу взагалі в нашому житті, тому що часто ми розглядаємо десь історичні, догматичні питання, роз'яснюємо якісь такі незрозумілі взагалі визначення по церкві, по її практиці, по її традиції. І випускаємо саме головне, що є в нас в нашому житті – це сім'я. Зато сьогоднішня наша тема, вона така, от кажу, більш практична і більш дієва для кожного з нас. Тема звучить так – православний погляд на сім'ю. Сьогодні цю тему будемо розглядати з отцем Вадимом. Вітаю вас, отець Вадим. Потрібно сказати, що питання сім'ї дійсно важке, дійсно складне. Складне воно по відношенню до нашого часу, який зараз є, тому що, здається, в більшості мірі оцей час, цей світ більш загострений на тому, щоб взагалі руйнувати якісь устої сім'ї, будувати якусь нову сім'ю. Більшість тих духовних, нравственних устоїв християнських зараз цей час, цей світ старається стирати їх. А ми бачимо, що без цих цінностей, яке принесло у сім'ю взагалі християнство, Євангеліє, ну, сім'я не може устояти. Сім'ю треба розглядати саме питання, або інститут сім'ї треба розглядати дуже так планово. Ми сьогодні постараємося розглянути його і в перспективі, взагалі, ідеї, як людського замислу, тому що сім'я – це установлений Богом інститут положення життя людини. Далі будемо розглядати і роль кожного члена сім'ї взагалі по сім'ї, і трошки переведемо акцент на роль церкви у плані виховання не лише дітей, а у вихованні самої сім'ї як такової. Тому, отець Вадим, перше питання до вас. Ми знаємо, що сім'я – це такий установлений Богом, якийсь такий універсальний чинник. Взагалі, сім'я – це те, що відрізняє людський світ на порядок вище, ставить від тваринного світу. Тому що ніде немає такого духовного, нравственного, такого якогось метафізичного поняття сім'ї, як людина. Тут присуща якась самопожертва, тут присутня от така іскрення, чиста любов. Але це дуже сильно людину відрізняє від тваринного світу. Взагалі, інколи дивишся на людину, взагалі, в принципі, дивишся на людину і бачиш, що от людина завжди, як по Біблії, це трошки такий вінець творення, в неї все трошки особливо. Все щось от міра духовного і інколи мало от земного. Що хочеться мені сказати? Ми знаємо, що взагалі Господь дає перший завдаток існування, функціонування сім'ї, тому що Господь творить не лише Адама, а творить і Єву. Тобто він якби складає сім'ю із двох таких рівноправних, наголошую, рівноправних елементів, які в подальшому мають будувати щось єдине ціле. Будрасочка, розкажіть нам от ці книги «Буття», «Створення Адама» і взагалі, як Господь установлює або утворює і дає нам як приклад функціонування сім'ї. Дійсно, ми бачимо приклад з Біблії, з Старого Завіту, як перші такі почерки такі сім'ї. З першої глави книги «Буття» ми бачимо, як Господь створив Адама і сказав, що недобре бути чоловікові одному. Створив жону, жінку, і дав їм таке благословення – плодіться і розмножуйтеся. Це вже ми бачимо такі перша така створена сім'я, яких вже потім згодом після гріхопадіння вже були і діти. І дійсно, там вчилися вже люди таких сімейних цінностей, як любов, відношення правильне, тому що людина, вона не може жити сама. І з Біблії ми бачимо, що Господь сам говорить, що людина не може жити сама. І самій людині дуже тяжко жити, тому що вона є такою, ну, суспільною такою частиною, і для того, щоб старатися жити по заповідям Божим, їй треба ці заповіді до когось відноситися, тобто відношення до ближнього. І це найбільше проявляється іменно в сім'ї, де людина в сім'ї, чоловік до жінки, жінка до чоловіка, вчиться терпіти, любити, поважати один до одного. Стараються, як в Євангелії говориться, друг друга тягати, носити. Тому що кожен із нас є таким недосконалим, грішним, і має бути така людина, яка може допомогти. Це є та наша друга половинка, яка може нам допомогти ці наші недоліки, які в нас є, допомогти їх нести далі.
Вадим, дуже сподобала мені ваша думка, людина не може жити одна. Тобто, дійсно, так Господь творить людину, людина – це соціальна істота. Інколи нам здається, що навіть в інституті монашества там людина покликана жити одна, тому що монашство так переводиться, як монос, один. Але тут ми мусимо зрозуміти, є такий аспект, монашство – це життя со Христом. Тобто, тут людина взагалі не одна, якраз дуже хороша думка. Людина покликана жити в суспільстві, навіть таке визначення психологів, що характер людини або соціальні завдатки реалізуються лише в суспільстві. Дивіться, дуже така цікава деталь є в Старому Завіті. Коли Господь творить світ, творить тваринний мір, ізначально Він творить і в кінці творить Адама, як вінець творіння. Коли Він творить Адама, показує весь мір йому, як вінцу творіння. Дуже важлива думка, тому що Адам є соучасником, соработником Бога у створеному мірі. Тобто Адам по концепції Біблії возділує рай, тобто постійно доповняє, довершує. І далі Господь підводить до Адама всіх животних. І там є такий аспект, коли Адам наріцає імена животним. Це от більш зрозуміло для народів Востока, скоріше за все, цей аспект. Тому що на Востоці ім'я животного дуже чітко відображає його свойства. Якби Адаму були відкриті їхні свойства, і на Востоці завжди ім'я має значення до природи того, кого наріцають. Не тільки тварини, але і людини теж. Да. Але от такий цікавий аспект. Коли Адам наріцав імена животних, Адам бачив цей нюанс, що животні всюди парами. І Господь дає йому якби побачити, Адам наріцає імена животних, але він бачить, що він сам в цьому мірі. Тобто Господь поетапно підводить Адама, що Адам мусить зрозуміти, йому потрібен ще хтось. Тобто, якщо б Господь сказав, що Адам, тобі потрібна жінка, то це було можливо, якби, знаєте, десь такої не то, що надругательство, от якби прикословії його волі. Господь підводить його до того, що от в животних є пара. І в Адама мала возникнутися ця думка, Господь немов воспитує його, показує, що у нього мало бути желання, що має Господь створити помічника йому. І лише після цього, після якби цього осознання, Господь творить йому Єву. Тобто, коли Адам був вже у возможності і совершенстві зрозуміти, що йому, як кажуть, це Дім, от кульмінаційна думка дуже хороша, що людина не може бути взагалі одна. Да, тут дуже важливо, да. Тому що, до речі, я би хотів ще сказати, що ім'я він Єві ще не дав, вже після гріхопадіння, так вона просто жена була для нього. А вже коли людина вже согрішила, Адам з Євою согрішили, вже тоді він назвав, дав ім'я. Да, дійсно, воно, ну, ім'я має значення, але от, така думка, чому Адам не дав ім'я. Да, ну, да, дійсно, сім'я... От ми бачимо іменно з Біблії, сім'я є великим значенням, і Господь приводить, як ви казали, приводить чоловіка до тої думки, щоб не добре бути одному чоловікові. Отець Вадим, дивіться, є така в Біблії хороша от і натяк, і трошки поучення. Ми про це говорили трошки до передачі, ми це обумовлювали. Все ж таки там і закладено не лише поняття сім'ї, а яка й вона має функціонувати, тому що у Адама одна жінка. А в Єву один Адам. Тобто, яку думку ми можемо з цього розвинути взагалі? Ту думку, що протягом нашого всього життя має бути лише один чоловік у жінки і у чоловіка одна жінка. Тому що ми не розводилися. Тому що ми, сім'я зберігалася, а ми, на жаль, бачимо зараз багато прикладів того, що люди часто розводяться. Живуть з одною жінкою, потім розвелися з іншою жінкою, чи там наоборот. Ми бачимо розводи. І Господь говорив в Євангелії, що апостол Павло говорить, що Господь з'єднав, то людина хай не роз'єднує. Це, ну, дуже чітко говориться в посланні Ефесіям на вінчанні, коли вінчають. Тому що це дуже важливо, щоб людина, ну, жила з одною людиною, тобто протилежної статі, для того, щоб, ну, разом притиратися один до одного, для того, щоб разом підтримувати один одного, для того, щоб йти до Христа, для того, щоб разом йти до Царства Божого. Звичайно, є дуже багато трудностей. Є, як то кажуть, в сім'ї не без уродів, є різні особливості, різні нюанси, ну, що там десь дозволяється, але треба берегти сім'ю.
треба потерпіти, треба постаратися десь промовчити, постаратися практично якісь робити дії. Не просто там от своє я, свій егоїзм, так, і все має для мене служитися, все має мені служитися. Треба працювати над тим, щоб сім'я відбулася, як інститут сім'ї відбувся у самій сім'ї. От, і приклад Біблії нам показує, що Господь не благословляє також, щоб люди жили там неорганізовано, не обуздано. Пару років так, з одною жінкою, потім пару років з другою. Є в Біблії один і натяк на трошки неустройство, можливо, першої сім'ї. Один такий древній святий отець, він говорив, подивіться, чому Єва, коли вона іскушаємо, чому вона одна? Тобто він бачив якби якусь навіть можливо і проблему, тому що аспект який, що може робити Єва одна в раю? Тобто чому є розділення, чому вона сама одна гуляє? Якщо ми задумаємося, дійсно змій або дьявол іскушає Єву насамперед в той період, коли вона одна. Але чому вона одна? Тобто чому возле неї нема Адама? Чому вона відійшла? Якби на цій думці можна трошки Біблія дати нам таку підказку, все ж таки сім'я має бути разом. Разом простіше обходити якісь питання, вирішувати якісь трудності. Не треба дозволяти одній половинці відходити от десь на таку далеку відстань, трошки, я б сказав, навіть, можливо, неконтрольовану, але не кажу, що має бути от якийсь контроль сім'ї, але кажу в тому плані, що от сім'я завжди має виступати навіть як десь єдиної цілої. Це завжди має бути співробітництво, завжди має бути якийсь обмін думками, обмін порадами, має завжди включатися одна думка в другу, тому що оцю думку святі отці давно замітили, чому Єва гуляє одна, а при тому в раю ж немає забот. Адаму не треба нікуди йти робити, її не треба було йти по якихось справах. І якби за того це розділення, нам треба ізбігати цього розділення всім, нам треба старатися от в сім'ї, бо взагалі сім'я – це єдинство, бо це єдинство у сім'ї взагалі зберігалося. Ви ще хочу доповнити, якщо так з практичної точки зору, сім'я відбулася, тобто женилися, повінчалися, живуть разом, є діточки, там ще діточок не є, треба робити кожному члену сім'ї якісь такі практичні складові для того, щоб сім'я збиралася разом. Наприклад, на вечерю. Якщо зранку або на обід не виходить з одним столом сісти, поговорити, там, поспілкуватися, тоді вечеря якраз дає той, та площадка, де може вся сім'я зібратися, поспілкуватися, як пройшов день, що будемо робити там на вихідні. До речі, вихідні там зібратися, не йти там, там чоловік може зі своїми друзями, жінка там зі своїми друзями, дітей лишили там на батьків, але старатися разом. Тоді воно якби таки об'єднує сім'ю, спілкуватися, плюс ходити на якийсь там чи, парк, чи у ліс поїхати. От разом. У нас є зараз така тенденція, навіть в тому домі, що разом живуть, разом зібралися, але в різних кімнатах. Там телефони сидять, чи там спілкуються з різними друзями, так. Але не хочуть збиратися, не хочуть спілкуватися. І це, звичайно, воно якби віталкує, охолоджується таке відношення, віталкується члени сім'ї один від одного. І це дуже важливо. Навіть, дивіться, якщо ми, у нас тема так, православний погляд, то дуже важливо, якщо людина віруюча, дуже важливо навчитися в сім'ї молитися разом. По крайній мірі, там вчені ті самі молитви. По крайній мірі, якщо діти маленькі ще не розуміють, не можу вистояти довго, дві-три молитви з ними помолитися. Крім того, чоловік, якщо він віруючий, він має брати на себе це. Тобто ставати перед іконочку чи там у кімнаті молитвені, разом молитися. І це буде приклад і для молодшого покоління, і для місця всієї сім'ї. Дивіться, це якраз ми перейшли трошки так плавно до іншого питання. Наскільки ж все-таки сильно церква впливає на саму сім'ю? Дивіться, взагалі така тенденція десь є, в нас закладена на сінутрі, це тенденція такого егоїзму, коли людина починає все своє життя крутити навколо себе, тобто немов в житті нікого немає, лише сама людина, його ждати лише собі. Якби на таких аспектах важко будувати взагалі сім'ю, тому що якщо постати до таких егоїстично налаштованих людей, які будуть кожен тягнути у свою сторону, якби щось єдине ціле важко побудувати. Я би сказав, що егоїзм – це якби така іржа,
яка на залізі, така в сім'ї. Тобто вона роз'їдає всередини. Якщо на сім'ю десь впливають там чинники, ну там передачі різні там проти сім'ї, то внутрішній такий ворог сім'ї являється іменно егоїзм. Я так бачимо, що, напевно, з такої священнической практики сім'ї, які приближені до храму, от там більш наголошується питання любові, питання самопожертви. Тому що ну, взагалі любов без самопожертви вона неможлива, і це, напевно, не любов. Тобто це щось більш ближче до страсті, питання от якоїсь допомоги, взаємодопомоги. Більшість цих атрибутів, якби людина приобрітає взагалі навчається їх в церкві. Якби вне церкви важко це людині донести, важко це принести в сім'ю. Тобто важко сказати людині, що от а ти не привозносися, а от ти послухай. Якби світ цього не навчає, мир цього не навчає. Якби коли сім'я більше контактує з церквою, має на увазі, що ходить на богослуження, от чує євангельські заклики, от чує якісь поправки священника, якісь проповіді, простіше працювати над собою і простіше це все принести в сім'ю. Це такий дух смирення, порозуміння. Тому що ми розуміємо, сім'я – це такий великий труд, і там не можна навіть одного дня випустити і не попрацювати. Ти один день не попрацюєш, і тобі приходиться довгий час це далі все за собою латати і доробляти. Якби сім'я – це постійний процес, і вне церкви його робити взагалі дуже важко. Навіть, я б сказав більше, вне церкви важко людині і набратися сил це робити, бо інколи ми розуміємо, що робити, але ми не знаємо, як через себе переступити, от як вміти вислухати, як трошки, от, можливо, убрати свою думку. Ми розуміємо, що треба. От церква не просто дає тобі показання, що це треба. Вона тобі дає і можливість, дає цю благодать. Якби великий аспект церкви цьому, що не просто виховує, а вона й надає тобі оці такі завдатки для змін, для перемін. Дійсно. Людина, яка в церкві, їй набагато легше переносити ті трудності, які є в даному випадку сім'ї. Тому що ми бачимо приклади із життя святих, там читаємо чи слухаємо. Ми бачимо приклад із, можливо, наших тих людей, які ходять разом з нами, прихожанами, там, наші сусіди, наші знайомі. Бо буває таке, що жінка, наприклад, ходить в храм Божий, а чоловік там робота, там розваги, тобто в нього своє життя. І потім відбувається такі непорозуміння, розлади, потім претензії, там, чому ти ходиш в храм, там, що ти там для себе береш, для чого ти там ходиш, такі упреки. Але навіть чув такий вираз, що при такому питанні я йду в храм для того, щоб навчитися тебе любити. Тому що іменно храм – це та площадка, це то місце, де учать любити. В крайній мірі призивають до цього, говорять про це. Є навіть приклад людей, які там живуть разом з нами, які то теж показують. І коли в сім'ї все добре, коли чоловік, жінка, діти, всі віруючі, людям набагато легше ті тяготи носити, набагато легше вчитися смиренності, любові, терпінню. Коли я вінчаю, я в першу чергу говорю не на те, щоб ви любили один одного, хоча це теж важливо, але щоб ви навчилися терпіти один одного. Тому що ось через терпіння воно проходить потім любов. Любов поначалу вона не є така справжня. Вона така влюбленість, яка такого тимчасового характеру. Але потім через працю, через труд, через певні такі упражнення людина вже навчається такої справжньої відношення любові. Буває таке, що проживуть 10-15-20 років, вони вже розуміють один з одного співслова. Буває таке, що, знаєте, мені розказувала одна людина, прожили вони 15 років і хоче позвонити до своєї дружини. І тільки набирає, дружина вже дзвонить до чоловіка. Тобто якраз тепер хотів набирати. І такі випадки були не поодинокі. Тобто, вона каже, дуже часто так відбувається. Я хочу до чоловіка позвонити, він вже до мене дзвонить. Або наоборот. Дуже часто так буває, що вже якби сама думка, вона швидше передається, чим людина бере там номер телефону, щоб перезвонити. Тобто, Дім, я б наголосив, дивіться, є все ж таки одне таке питання. І, на жаль, це питання не так проблема з людьми, які не ходять в храм, а з людьми, які, напевно, все ж таки ходять в храм. Це проблема, коли людина, яка є більш, можливо,
оцерковлена, але наружі, досить сильно подавляє представників своєї сім'ї неоцерковлених, тобто не наближених до церкви. Чому я кажу? Чомусь у нас є така тенденція, що ми завжди думаємо, що поругаємо тот, хто ходить в храм. Дуже часто, на жаль, і це дуже важливо, навпаки, людина, яка ходить в храм і мала б принести в сім'ю любов, от показник цієї любові, зміну твого життя, приносить сім'ю роздор. Тобто ти маєш зробити то, чому ти не був сьогодні в храмі, чому ти проспав службу, якщо то по відношенню до дітей, по відношенню до чоловіка, які свої. Ти там не тримаєш середу, п'ятницю. І якби той аспект християнства і взагалі Євангелія, слова Христа, що воно має принести більш, ну, можливо, мир. А на фоні християнських якихось таких практик, доктрин, людина вносить у свою сім'ю дуже сильно розділення, не зрозумівши основної суті. Все ж таки на фоні християнства треба будувати любов і єдинство. Що б ми могли сказати от таким людям, які постійно от стараються, я не знаю, можливо, інколи і принизити, і покласти, і себе возвисити, кажу, своєю церковністю людей не церковних, навіть, кажу, саме страшніше, що це у сім'ї у тієї ж самої людини. Що б ми могли сказати тоді це? Ну, я думаю, не перегибати палку, тому що людина може ходити в храм Божий, але, от, як говорилося в питанні, ну, немає такого правильного відношення до ближнього, до свого чоловіка чи до своїх діточок. І потрібно, от людина сама якби прийшла до того, до церкви, прийшла там ходити в храм Божий постійно, слухати Євангелія, читати, молитися там, але вона хоче, щоб так робили її члени сім'ї, там чоловік чи діти, чи там рідні. Але це не може бути так. От я сказала, значить так має бути. Треба набратися терпіння, треба молитися Богові, по крайній мірі, ну, не просто так молитися, а взяти, ну, з вірою, щоб то було, от, Господи, ну, допоможи моєму чоловіку вірувати Христа, поможи йому стати на путь істини. Тобто, щоб то було не просто формальна якась молитва, щоб то було, ну, від серця воно йшло, щоб не просто правило виконати, там, букву ісполнити, а щоб воно було, ну, від серця йшло. Навіть якраз вспомнив один приклад, якщо не помиляюсь, у Чехова. Його батько, він був дуже церковною людиною, і, ну, у них три брати було. І батько привчав дітей з самого дитинства ходити в храм Божий, причащатися, там, молитися, вони на клірусі співали, вони, ну, там, пости тримали, вони жили по уставу. Тобто, якщо там написано жити, там, ну, їсти там капусту, вони їли в той день капусту, більше нічого. Там, якщо там написано в уставі їсти, ну, там, олію потребляти, вони потребляли в їжу олії. Тобто вони не відходили. Тобто батько так привчав, щоб лише жити по уставу, по такій букві. І коли діти виросли, вони почали, ну, пішли там вчитися в різних там училищах, то у них це відпало. Тобто в тому середовищі, де вони жили, вони вже своє будували. І потім Чехов навіть писав свої такі думки про те, що якби ті люди, які в нас бачили в дитинстві, що ми ходимо в храм Божий, ну, як ми жили, коли були, ну, з батьком, і як ми тепер жили, вони би дуже здивувалися. Тому що ми, ну, від тої строгості ми відпали. Тобто не було такої любові, просто нав'язування таке було зовнішнього характеру, там, строгості, але, ну, вони не прийняли то до себе, до свого життя. Є такий важливий аспект, мусимо його розуміти. Навіть Господь не змушує нас. Тобто Господь цінує нашу волю, і Господь якось, Він підводить нас до того, що треба молитися, підводить нас до того, що треба вірувати, але Господь не змушує нас в цьому. І ми десь мусимо розуміти, що от наші близькі завжди мають свою волю, яку ми не можемо переступити, ми не можемо тиранічно ними правити, приказувати. Тобто ми мусимо розуміти, що до якихось речей людина мусить прийти в якийсь період свого життя сама, якийсь етап вона мусить сама зв'язати в цей ланцюжок, який далі зав'яжеться якась духовність. Тобто ми не мусимо поступати як тирана, ми мусимо все ж таки Євангелія більш проповідувати, а не насаждати. Тобто, тому що ми трошки змістимо тоді сам дух Євангелія, дух любові, любові і міру. Плюс ми можемо нав'язати людині зовнішній обрядовий характер, а внутрішньо такої складової не буде. Людина може потім ходити в храм Божий, вона може там якісь обряди совершати, може там середу, п'ятницю тримати, але вона не може не навчитися через це любити. Просто вона по відношенню до іншої людини, до своєї половини, якби через, ну, по любові, ну,
промовчить там, але вона не навчиться в справжній любові, справжнє відношення. Тут теж треба так показувати, старатися показувати приклад тої любові, щоб людина загорілася. Треба бути тою свічкою, від якої людина може загорітися і сама захоче жити. От, був у мене такий приклад, людина каже, там дружина говорить, що робити для того, щоб чоловік ходив в храм Божий, там старався жити сімейним життям, так щоб він не ходив там, щоб він не тримався сім'ї. А я таку пораду дав: ви старайтеся потерпіти. Старайтеся не там нав'язувати бігом так, от як ви хочете, потерпіть і старайтеся показувати приклад. Ви прийшли з церкви, то ви не говорите там, ти вже напився, ти там вже цимбуруєшся, а потерпи, постарайся промовчати. От він витверзі, тоді тихенько, лагідно з ним поговори там, от чому ти там напився, там, чи там чому ти там такий, не зробив якісь речі, які там від тебе там залежали. От треба трошки потерпіти, треба почекати, треба, от сама людина, вона ж теж прийшла добровільно, тобто її ніхто не змушував, до неї прийшло це на серце. Але іншу людину треба, щоб то прийшло пізніше, то невідомо, коли то все в руках Божих, волі Божій. Дуже важливо в нашому житті, коли ми говоримо взагалі про духовність, про християнство, про Євангеліє, про православ'я, теж мусимо розуміти, що має бути зустріч конкретної людини з Христом. Це зустріч двох річностей. Не можемо свій опит, свого спілкування з Богом, свій якийсь опит молитви, якогось переживання, ми не можемо його дати комусь іншому. Ми можемо якусь людину подвигнути, але основна думка така: людина сама має зустрітися з Христом. Поки ти не осознаєш, що таке Христос, поки ти не осознаєш, що таке церква, сопота, важко людині взагалі про ці питання говорити. Тому що ми говоримо людині про холод, яка ніколи не знає, що таке холод, а от про жару, яка ніколи не знає, що таке жара. Зато от є така дія, яка не залежить від нас. І ми мусимо розуміти, Господь сам іще людину зустрітися з нею. Людина має зустрітися не з нами. Людина має зустрітися з Христом. І на фоні оцієї зустрічі людини і Христа якась ця духовність зав'язується, якась вона починається. Ми не можемо свій опит просто взяти і передати. Ми можемо людину підвести, якби трошки приподняти її, а далі ти вже мусиш йти сам. А коли ми із нашого опиту стараємося щось перекинути іншій людині, і то трошки так виходить, можливо, казуїстично і неправильно, і людина до кінця не розуміє, що від неї треба. Ми ісковеркуємо це. Не даємо правильне ожидання людині взагалі церкви. Людина часто приходить до Христа взагалі, коли в цьому є потреба. І враховуючи, що наше життя різне, і ми на різному етапі, в різний життєвий період приходимо до Христа, є дійсно такі люди, яким років до 40 Христа не треба. Можливо, років до 60, а можливо, за 3 дні до смерті йому Христа не треба. От коли ти стаєш перед ту плоскостю, яка починається переход в інше життя, ти розумієш, що піддаєш аналіз своє життя, ти розумієш, що якось пусто ти прожив. І якось не ліпиться і не клеїться. Якби завжди мусимо розуміти, що помімо наших проповідей, помімо наших слів настанов до близьких, діє і Христос. Ми маємо бути його соработниками. Ми не мусимо на себе брати місію Христа. Тому що зустріч Христа з людиною – це важливо. Людина сама має зустрітися з цим Христом. Зато не можемо цей аспект викинути і дати людині, сьогодні я тобі донесу все і навчуся. Ні, людині, можливо, треба прожити не один десяток років, пройти не одну трудність, бо ця жага Бога, все ж таки, я думаю, що вона взагалі всіх є, просто в когось в різних, можливо, в різних нормах, але в якийсь життєвий етап вона загустрюється, і в той етап ми могли дати цю насінину, яка проросте. Зато трошки у плані якоїсь такої катехізації, одуховнення нашої сім'ї, коли ми хочемо щось донести представникам, які не дуже оцерковлені, трошки треба дати місто і Христу, думаю. Як каже отець Вадим, не так просто дати, розвивши руками, а включити молитву. Бо якщо б ми більше молилися, а говорили менше по відношенню до них, не було б у них і стільки агресії по відношенню до нас. А ми стараємося так все возлагати на свій ум і на свої слова. До речі, людина, яка по-справжньому молиться, відбувається дуже велике чудеса, тому що людина спілкується з Богом. І молитва, вона дуже велике значення має в сім'ї, коли людина молиться. До речі, ви казали, людині має бути завжди свій опит дороги до Христа. Так само і сім'я, це теж вона має бути старатися, якщо брати в такому ідеальному плані, христоцентричність. Що було в сім'ї. Тому що якщо крутиться, як ми поначалу говорили,
ну, по своєму егоїзму, тоді то відбувається, як, знаєте, в касті риба, щук і рак. Кожен в свою сторону, кожен сам по собі, і потім знаємо, які то будуть результати. Але коли ми разом об'єднуємося біля Христа, в центрі Христос, Христос дає цю благодать. Дає благодать, яку легше жити, легше трудності переживати, рішати якісь питання чи проблеми. Легше, не легше, а ми вчимося тоді радуватися тим, хто радується, тому що дуже часто, ну, тебе добре там на роботі, а мене там погано, і там, ну, ти до мене там, ну, не співчуваєш, а чому я там маю радуватися тобі? І там вже якісь там певні, ну, там, ну, відношення накаляються. Тобто немає такого, ну, такого, ну, доброго відношення, з любов'ю відношення до ближнього. А коли Христос в центрі, кожен на своєму місці, чоловік, жінка і діти, тоді Господь дає ту благодать, яка дає можливість людині, сім'ї, ну, бути такою справжньою, сильною, тому що, ну, все на своєму місці. Я б навіть отець Вадим так сказав і, можливо, доповнив. Любов – це щось таке, яке ми важко можемо виродити або видати самі. Нам її потрібно брати. Тобто нам потрібно, немов нам потрібно сповістити від Бога і далі давати. Інколи любов треба прямо випрошувати. Тобто, якщо я думаю, що є такі ситуації навіть важкі в сім'ях, як ви кажете, ну, наприклад, там людина, один з представників, важко хворий. Тобто важко якось строїти відносини. Можливо, навіть якісь психологічні аспекти. Можливо, хтось має якісь страсті, от, зв'язані з будь-якими там речовинами. І тобі важко навіть цю людину любити. І якби на фоні своїх людських ресурсів і сил ти не маєш звідки її брати. От тут аспект того, що є дійсно Христос, він дієвий, є Бог, і ти можеш цю любов випросити, ти можеш от якось трошки перемінити. І це не просто от якесь, знаєте, психологічне тренування. Це дійсно дієво, що Господь може це дати, може це восполнити. Я, ну, основну думку буквально прожив, що любов нам треба в сім'ю і спросити от Бога. І якщо в сім'ї неправильні розставлені це акценти, оці, що Бога нема в сім'ї, я думаю, що і не буде там от великої любові. Можливо, і вона й буде, але от якийсь низький аспект чоловічеський, а от іменно ту любов, про кого говорить Євангеліє, а з самопожертву, з розумінням, її важко принести, бо, знову ж таки, це не наше. Ми це беремо, як і будь-яку добродітель, ми беремо, і вона дарована нам Христом, бо ми її воплотили в життя. Мусимо розуміти, що ми лише просто її передаємо, ми самі, можливо, не рождаємо. Зато от, якщо у нас є проблеми в сім'ї, от проблема, можливо, що нам кажеться, ми і не любимо когось із представників сім'ї, а от нам важко, ми мусимо це і спросити. Тобто ми мусимо розуміти, що от тут нам і можуть допомогти, от церква може допомогти, і Христос може допомогти. Так, да, і продовжу вашу думку, Бог є любов, тобто Він дає любов. Це не є так, що ми щось робимо і там у нас щось виходить, любов це, а наоборот, це дар Божий. І любов дає тому, хто готовий до цього, хто працює над цим. І тоді будуть результати. Ще хотів сказати, що любов, вона, ну, не приходить зразу. Вона проходить пізніше, і, як ви говорили, вона довго терпить. Тобто для того, щоб була любов справжня, вона, ну, треба навчитися, треба працювати над цим. Ще, знаєте, ну, по поводу сім'я, і сім'я – це не тільки діти. От, ну, мається сім'я і діти. От таке питання, чи сім'я, яка без дітей, чи вона є сім'я? Вона є сім'я, тому що ну, є таке, що Господь не дав сім'ї, так? От ми, от, є батьки Яна Притечі, Захарія Єлісавет. У них довго часу не було, але то є сім'я. Тобто це не означає, що сім'я без дітей – це не сім'я. Господь десь не дає, але Господь десь от, дав дитиночку, треба благодарити. Господь дає дітей, не треба робити гріх там, аборту чи там інше, щоб позбутися цієї дитини. Дуже важливо, щоб сім'я, вона, мені здається, стає міцнішою, от, щоб брати в ідеальних таких, таких межах, коли є багатодітні сім'ї. Тобто, тому що коли багатодітні сім'ї, вона там вже є от, правильне відношення один до одного. Є, вже складається так виразно, ієрархія, є, діти між собою учаться дружби, учаться ділитися, учаться от якісь, ну, домовлятися.
Тому що в суспільстві такого немає. В садіку такого не научать, чи в школі такого не научать. Це все учиться в сім'ї. А вже з цим готовим таким багажом людина вже йде там, чи ну, дитина йде в садік, чи в школу, і там вже продовжує ну, ту закладену справу там, дружби, ділитися, відноситися правильно до своїх там, однолітків, вже правильно. От, дуже важливо, щоб, щоб було правильно. Якщо Господь дає діточок, значить треба приймати і треба правильно їх виховувати, правильно давати їх правильні акценти. Та це одним дітям, ми якраз заговорили це питання і сімейної ієрархії взагалі. Ми знаємо, що у церкві по відношенню це питання є чітка думка, чітке вчення. Давайте все ж таки, може, трошки так пробіжимо по цих аспектах. Яка роль чоловіка як батька, яка роль його в сім'ї? Тобто, що полягає на його обов'язок, що має робити взагалі чоловік? Я би, знаєте, взяв з вінчання. От коли читається апостол, там дуже в кінці дуже виразно так з таким возношенням дякон чи там чтеться, читає, а жена да боїться свого мужа. І то, що читалося перед цим, воно вже потім забувається, якби не береться до уваги, а іменно акцент ставиться на те, що жінка має боятися свого чоловіка. Але якщо вернемося трошки назад, там є такі слова, що мужі, любіть свої жени, як Христос возлюбив церкву. Тобто має бути, якщо як тема у нас православна, з точки зору сім'ї, як з точки зору православної такої сторони, то от, чоловік має навчитися любити свою жінку. От тоді буде якби не то, що там страх від жінки, вона буде його боятися, а бояться його обідати, бояться щось сказати для того, щоб нарушити якісь такі, або взяти на себе якісь там повноваження. Тобто вона буде на своєму місці. Тоді дійсно вона буде за чоловіком, тобто за мужем, як так і має бути. Жінка, це, знаєте, голова сім'ї являється чоловіком. Тому що як голова церкви являється Христос, так і голова сім'ї, по прикладу Христа, має бути, чоловік має бути головою сім'ї. А жінка – це помічниця. І є такі в народі такі слова, битують, виговарюються, що голова – то чоловік, а шия – то жінка. Куди там шия поверне, туди там голова піде. Це, звичайно, неправильно. Тому що жінка, вона має бути, якщо так брати в такому людському організмі, це є серце. І яке любляче, яке дає життя по всьому організму, там, яке дає такі атмосферу любові, атмосферу такої доброти. Чоловік, по замислу Божу, він являється ще тільки, як голова сім'ї, він являється ще і добитчиком. Тобто він в даному випадку, нашому сучасному, заробляє гроші, старається робити все в домі для того, щоб все було там справлено, виремонтовано. Жінка, наоборот, такий уют домашній, звичайно, діти на ній, там, але це не означає, що батько має відсторонитися. Якщо жінка там з дітьми, батько має відсторонитися. Наоборот, батько дуже важливу роль грає у вихованні дітей, тому що приклад батька – це відповідальність. Відповідальність за свої дії, брати на себе відповідальність. Це праця над тим, щоб показувати дітям трудолюбивість свою. Тому що батько має показати, що як ремонтувати там якусь там чи тажерку, чи там якісь меблі, показати приклад цього. Жінка – це приклад любові, любові до чоловіка. І коли це все буде складено разом, коли кожен буде на своєму місці, тоді буде, звичайно, все на своєму місці. Тому що тоді буде правильне відношення і мир, і така атмосфера хороша буде в сім'ї. Але коли бувають такі випадки, коли жінка бере на себе відповідальність, бере на себе обов'язки як голова сім'ї, по причині того, що самий чоловік десь устранився, там йому то не потрібно, або по причині того, що сама жінка, вона такого складу, характеру, що от все брати в свої руки. Десь так
по різних причинах, по вихованню, по десь по своєму темпу характеру. І якщо ми з точки зору християнства йдемо, то жінка повинна постаратися так зробити, щоб то йшло від нього, підказати йому так, але щоб він прийняв рішення. От я думаю, так і так. Але як ти скажеш? Тобто вона дасть можливість чоловікові своєму показати, що він головний. Вона може підказати, там є декілька варіантів рішень, може так підійти, сказати, а от що він рішив. Тоді вона навіть через, хоча яка там би розумна не була, своїм розумом, мудростю вона так підведе чоловіка, що він буде думати, що він розумний, і воно дійсно так буде, що він голова, і воно дійсно так буде. І тоді теж буде так правильне відношення. Ми трошки заговорили тим за вінчання. Мене завжди трошки восхищали і так, не знаю, можливо, надихали. Воно дійсно таке восхищення мене по відношенню цих слів. І оставить чоловік отця і матір, і приліпиться к жені своїй, будуть два у плоті один. От що мене завжди отак дивувало. Чому апостол Павло так чітко акцентує? Тому що батько і мати – це ті, від кого ми маємо життя, ті, від кого ми взяли природу. Це самі близькі люди нам по природі взагалі. І здавалося б, хто може бути взагалі ближче нам, як не ті батьки, де ми виховані, де ми, від кого ми взяли все, взагалі взяли життя. І я все ж таки Господь вводить той аспект такий, що оставить чоловік отця і матір і приліпиться к жені. Єдність чоловіка до жінки більша, от навіть вища природа, чим єдність до своїх самих рідних батьків. От наскільки це єдинення чоловіка і жінки, от наскільки все ж таки воно високо і возвишено, і навіть більше, якщо розглядати еклезіологію апостола Павла, то навіть поєднання церкви і Христа він поєднує на фоні прикладу сім'ї. Тобто ми це бачимо, що от якби поєднання або взаємодія Христа і церкви, от не знайшов апостол достойнішого і чистішого сравнення або прикладу, як приклад сім'ї, оцих прекрасних, гармонійних взаємовідносин. Та взагалі мусимо розуміти, що ми трошки говоримо взагалі за ідеал. В нашій буденній житті, на жаль, навіть при тому, що ми зараз красиво говоримо про сім'ї, нам важко так поступати. Що б я хотів сказати, от дуже такий великий аспект у нашій житті є аспект гри. Ми дуже часто з чужими людьми граємо красиво, виходимо з дому, і ми досить такі красиві, привітні, люди, з якими ми мало спілкуємося, ми дуже до них дружелюбні, і людям здається, що ми такі досить відносно хороші і непогані. Але от це часто буває, а люди, які з нами спілкуються часто, і їм з нами важко. Тобто ми неправильно взагалі розставляємо акцент ті, на кому зав'язане наше життя, наші близькі. Ми б мали там більш трудитися, там би мали проявити більше любові. А ми взамін стараємося грати от снаружі людям чужим. От завжди мусимо розуміти, якщо в сім'ї трошки у тебе непорядок, і ти десь там на роботі показуєш, що все добре, це гра, це фальш. Ти маєш бути там, де ти постійно, от там має бути любов, це сосредоточення твоєї любові. А там, де ти мимольотно по пару годин, по пару хвилин граєш, це може бути гра. І от часто ми так просто чужим людям ми не встаємо грати, тому що ми граємо рідко і ми можемо протриматися. А в сім'ї ми постійно доброту грати не можемо. Вона є або нема. Тобто зато старатися дійсно в сім'ю от принести, я думаю, от таку якісь справжні чувствування. Ще один такий аспект, ми дійсно говоримо про ідеал і мусимо розуміти, що у наших сім'ях є можливість падіння якогось. Тобто ми не завжди поступаємо правильно, ми інколи трошки не стримуємося, інколи трошки діємо якось навіть не по-християнськи і не по моралі. Але желання і змінити, все ж таки осознання цього желання і змінити, це має бути постійний процес, до чого ми вертаємося, що сім'я – це то, про що постійно треба працювати. Тому що там не можна оставити, можна оставити, якщо є вдома жінка, і оставити трошки якийсь аспект, скажімо, на жінку. Якщо жінка пішла на роботу, на чоловіка, але там треба постійно працювати. Підтримати один одного. Якраз ви правильно сказали, що в сім'ї не вийде грати якусь роль. Можливо, поначалу, можливо, там до свадьби там, ми будемо показувати свої хороші якісь такі сторони. Але це теж природньо, це теж, тому що ми хочемо показати себе, які ми такі самі з хорошої сторони. Але коли вже сім'я, тоді ми вже не зможемо грати якусь роль. Ми вже показуємо, які ми є насправді там в плані егоїзму, там себелюбія, якісь погані привички в нас є. А дійсно на роботі ти тимчасового характеру пару тих годин, коли ми працюємо, ми можемо там грати ту
ту роль, що там, можливо, десь і не треба показувати, якими там, ну, що у нас проблеми там в сім'ї, але дійсно на роботі ми десь там, да, дійсно можемо грати, а от в сім'ї то не вийде. І, наприклад, жінка все буде говорити там особливості там чоловіка, якісь там мінуси. І, наоборот, чоловік буде говорити дружині, ну, свої мінуси десь там в плані там, ну, на кухні, чи там уборки, чи там якогось відношення, такого якихось внутрішніх таких характерних таких, ну, відношень. І воно, ну, дійсно так, ну, ну, в сім'ї не вийде то. Таке у нас сьогодні практичне, але все ж таки важке питання, досить важке питання, яке, ну… Його, звичайно, за 45 хвилин. Важко, важко все видати. Ми ще планували з цим Вадимом трошки розглянути питання молитви взагалі в сім'ї, але, ну, я думаю, так підітожим, підіб'єм підсумка. Важко взагалі будувати сім'ю вне церкви, вне її благодаті. Якщо ти будуєш, ну, це такий, якби возле тебе був якийсь постійний істочник, і ти їм брезгуєш, а ходиш десь далі і спрошаєш іще з дальшого міста. Тобто от воно тут є під руками в нас, і ми можемо його іти і взяти. В сім'ї постійно треба працювати, постійно треба трудитися. Так, да, я теж би хотів на закінчення завершення сказати декілька слів, щоб таке побажання, одна репліка така, щоб ми навчилися бути вірним один одному, щоб ми довіряли один одному, щоб в нашому житті на першому місці була не робота, не якісь там розваги, якісь там друзі, а іменно, щоб була сім'я, щоб ми сім'єю жили, щоб ми за неї переживали, щоб ми за неї думали, щоб ми заради неї трудилися, щоб ми шукали все якісь такі моменти для того, щоб бути сім'єю і жити нею. І пам'ятаючи, що сім'я, через сім'ю ми йдемо до Царства Божого, ми йдемо до Христа, ми йдемо до своєї домівки, можна сказати, тому що Царство Боже – це наша домівка, і дуже важливо, щоб ми разом йшли з сім'єю, разом йшли до Царства Божого. Я б ще навіть сказав, що в сім'ї не так ми познаємо один одного, як познаємо ще й себе, тому що є такі дійсно ситуації, коли ми самі бачимо, що і ми не так робимо. Зато сім'я – це такий прекрасний, прекрасний інститут, де ми бачимо дійсну картину речей, навіть свого духовного состояння. Тому що, як ми говорили, грати можна багато, а от жити, воплотити це набагато важче. Будемо завершувати нашу програму. Старалися трошки так накреслити основні шляхи, бо це лише шляхи, а трудитися потрібно кожному. Дякуємо, що приділили нам час.